Всім привіт! Мене звати Святослав. Я працюю на посаді JavaScript Backend девелопера і працюю я вже в Halo десь півроку. Паралельно зі своєю роботою я маю деякі проекти, на яких я ефективно використовую Prisma. І я б хотів поділитися своїм досвідом. Я б хотів розказати, які є плюси і мінуси у використанні такої ORM, як Prisma. Хочу розказати про свої дослідження і спостереження, які я зробив за час своєї роботи з нею. Перш ніж ми поговоримо про Prisma, я б хотів би розказати, що таке ORM. ORM – це технологія, яка дозволяє об'єднати світ об'єктно-орієнтовного програмування з реляційним представленням даних. Тобто це технологія, яка створює всі умови для того, щоб всі можливості об'єктно-орієнтовного програмування, включаючи наслідування, інкапсуляцію, поліморфізми і так далі, могли бути представлені в реляційному збереженні даних. І ORM – це дуже зручний інтерфейс для розробника, дуже зручний інструмент, тому що розробнику не треба перейматися за те, як зберігаються дані. Він працює з тими об'єктами, з якими він би працював в об'єктно-орієнтовному світі програмування. Що ж таке Prisma? Prisma – це ORM, яка з'явилася десь 3 роки тому в світі JavaScript та TypeScript розробки, особливо в TypeScript розробці, і вона себе позиціонує як ORM нового покоління. Чому ж це так? Це так через те, що вона використовує досить нові підходи і досить нові принципи і концепції, яких не було до цього в інших ORM світу JavaScript і TypeScript. Наприклад, одним із нововведень Prisma був файл схеми. Файл схеми – це файл, в якому ви повністю описуєте вашу базу даних, ви описуєте те, які в ній є моделі, які в ній є сутності, як вони пов'язані між собою. Prisma використовує принцип Schema First, тобто схема є джерелом правди вашої бази даних. Так само ви можете зробити інтроспективу, і ви можете завантажити вашу базу даних, яка у вас є зараз, у вигляді цієї схеми. Після того, як була написана вами схема, генерується клієнт Prisma, і цей клієнт є повністю унікальним для кожного проекту, в якому існує ця Prisma. Тобто на основі всіх моделей і всіх зв'язків, які там є, повністю генерується новий клієнт, який має всі типи, які необхідні для роботи. Причому ці типи настільки типізовані, тобто мається на увазі, що усі виклики методів, усі дані, які вам повертаються, усі можливості, які є у Prisma, вони повністю описуються тими типами, які у неї є. І це дозволяє розробнику зручно працювати з Prisma, тобто він не переймається за те, що в нього є якесь поле, яке насправді в типі немає, або навпаки, в типі є це поле, але насправді воно має значення undefined. Ще однією з основних особливостей Prisma є наявність збудованих репозиторіїв, тобто це конкретні репозиторії, які мають увесь функціонал пов'язаний з роботою з базою даних, тобто це пошук моделей, створення моделей, видалення, оновлення моделей і такі інші всі можливості, які мають бути у репозиторію для того, щоб виконувати дію з базою даних. У Prisma є також інші цікавинки і також є інші підходи, які вона переробила на свій лад. І, наприклад, один з таких – це lazy loading. Lazy loading – це концепція, за якою для того, щоб звернутися до якихось даних, до якоїсь таблиці в вашій моделі, якоїсь іншої прикріпленої, зв'язаної, ви будете її завантажувати під час самого виклику. Тобто мається на увазі, що ви написали вашу сутність, далі ви написали якийсь метод get і якусь там додаткову модель, і виклик цієї моделі відбувається в самому виклику цього методу над вашою сутністю. Це дозволяє не навантажувати базу даних тими запитами, які ви не будете використовувати в своїй роботі. У Prisma немає використання lazy loading, але натомість у неї є безпечно типізовані інклюди і селекти. Що таке інклюди селект? Інклюди селект – це поля в запиті, які дозволяють приєднувати під час виклику саме ті таблиці і саме ті поля, які ви хочете для того, щоб з ними працювати. Плюс такого підходу в тому, що ви повністю розумієте, яка
структура буде даних, які вам повертаються. У призми це зроблено набагато краще, ніж в TypeORM, тому що в TypeORM схожа структура, схожа система роботи, але при цьому вона не типізована, і якщо, наприклад, ви прикріпили якусь нову сутність, то на типі, який вам повернувся, цього не буде, це не відобразиться. В той же час призма повністю типізує це, і якщо, наприклад, ви прикріпили до користувача, як на цьому слайді, ви прикріпили пости, то вони відобразяться в тому об'єкті, який вам повернула призма, тобто тип буде повністю динамічним під ті інклюди і селекти, які ви прописали. І це дуже великий плюс. Ще однією з цікавинок призма є зв'язки в query. Як ви знаєте, більшість ORM вони реалізують вкладене читання. Тобто, наприклад, коли ви дістаєте якусь сутність, ви можете до неї прикріпити пов'язані сутності в базі даних, і тоді ви можете з ними оперувати під час, тобто один виклик вам треба зробити в базу даних, ви не стикаєтеся з проблемою N+1, і вам від цього немає проблем, вам зручно з цим працювати. В той же час Prisma розширила можливості, і вона зробила вкладене створення, видалення, оновлення і фільтрацію вкладених таблиць. Ми це зараз побачимо на прикладі. Зліва на горі ми бачимо той самий скріншот, який ми бачили до цього, це є вкладеним читанням. На нижньому центральному скріншоті ми бачимо створення користувача, і разом з ним всередині ми передаємо пости, які ми хочемо створити додатково до цього користувача. Тобто у нас є користувач з якоюсь поштою і іменем, і ми до нього ще прикріпляємо 2 пости, і ми їх створюємо. Причому тут варто додати той факт, що Prisma підтримує транзакції, тобто, наприклад, якщо у вас один з цих 3 запитів не виконався, то не виконається жоден запит і нічого в базі даних не зміниться. На правому слайді ми вже бачимо скріншоти з фільтрацією і сортуванням. Тут у нас є публікація, тобто у нас ми робимо так, що ми повертаємо конкретно ті пости, які не опубліковані. Ми можемо їх також відсортувати за зростанням чи за спаданням, і навіть вибрати ті поля, які є в цій таблиці. Далі. Ще однією з цікавинок Prisma є наявність Active Records, є відсутність Active Records і наявність тільки датамаперів. Що це таке? Active Records – це такий шаблон проектування, який дозволяє вам визначати, що клас вашої моделі, він має в собі і бізнес-логіку, тобто методи пов'язані з бізнес-логікою, і якісь конкретні методи, які пов'язані з роботою в базі даних. Як ви можете побачити зліва, ми бачимо, що у нас створився новий користувач, далі ми йому додали first name, last name і is active, і відповідно після того ми його зберегли. Тобто ми викликали метод на ньому і зберегли цю сутність. Так само внизу ми бачимо, що ми можемо, використовуючи статичні методи класу user, ми можемо зробити пошук або інші дії. Загалом підхід Active Records вважається не найкращим через те, що ми порушуємо принцип SRP в першу чергу, тобто ми змушуємо клас нашої моделі, яка має бути просто моделлю, ми змушуємо її виконувати дії, пов'язані з базою даних, так і виходить, що ми пов'язуємо наш клас уже з якоюсь конкретною базою даних, що не є добре. Відповідно, від цього відмовилися, особливо в DDD-архітектурах, тобто Domain Drive Development архітектурах цього вже немає і від цього цим не користуються. Datamapper – це інший підхід до розробки ORM, і він ґрунтується на тому, що у ORM є конкретні класи, які займаються тільки оцими діями, пов'язаними з базою даних, тобто створенням, видаленням, пошуком, оновленням і так далі. Це все робить конкретно датамапер. В Prisma особливим є те, що в ній немає вибору між Active Records і датамаперами. У них є тільки датамапери, які створюються на основі вашої схеми, яку ви написали в окремому файлі. Тобто, як ми бачимо справа, ми викликаємо Prisma Post, Create і Find First. Це конкретно датамапери, а не самі моделі, з якими ми працюємо. Ще однією з цікавинок Prisma є Prisma Extension. Prisma Extension – це потужний інструмент до розширення клієнту, який ви створюєте на основі файлу схеми. Тобто у вас є файл схеми, в ньому ви описали вашу базу даних, на основі цього створився клієнт. Але іноді цього може бути недостатньо, коли, наприклад, ви хочете якось розширити функціонал існуючих методів, або, наприклад, ви хочете додати нові методи бізнес-логіки, або ви хочете змінити і додати нові методи до клієнту самого Prisma.
І через це у Prisma є екстеншн. Тут ми бачимо 4 скріншоти, і я про кожен розкажу трошки детальніше окремо. Наприклад, на першому скріншоті верхньому лівому ми бачимо, що ми можемо розширити репозиторій юзера, от як бачимо на прикладі. Тобто ми можемо туди додати метод signup, який після того дасть нам можливість створювати користувача по пошті. Як ми бачимо, внизу є навіть виклик await Prisma user signup. На нижньому лівому скріншоті ми бачимо можливість розширити клієнт. Тобто в клієнт ми можемо додати метод log, який буде займатися логуванням, або метод total-queries, який буде займатися поверненням кількості запитів, які були зроблені. На верхньому правому скріншоті ми бачимо можливість розширювати існуючі методи у моделях. Тобто ми бачимо, що був метод findMany, і ми зробили так, щоб findMany мав собі внутрішню пагінацію і, наприклад, більше сотні якихось значень він ніколи не повертав. Або він їх повертав тільки в дефолтному значенні. Тобто, якщо ви не передали туди поле take, то тоді ваш метод буде повертати до сотні значень з бази даних. І на нижньому правому скріншоті ми бачимо можливість розширювати вашу модель, яка вам повернулася, тобто той об'єкт, який вам повернув ваш клієнт, він може бути розширений або новими полями, якось, наприклад, full name, який є композицією двох інших полів, або ви можете, наприклад, мати новий метод, який буде виконувати якусь бізнес-логіку на ваших даних. Ще однією з цікавинок Prisma є міграції. І міграція – це особлива частина, яка мені дуже подобається в Prisma, бо вона зроблена досить безпечно. По-перше, міграції розділені на два різних workflow. Є один workflow, який пов'язаний конкретно з розробкою локально або на development версіях, і є конкретний workflow, пов'язаний з деплойментом на прод. І я про нього розкажу трошки пізніше. Стосовно міграції на локально, як вона взагалі відбувається? По-перше, ви маєте змінити вашу схему. І змінення вашої схеми, до речі, є набагато простішим рішенням, ніж зміна всіх класів, які вам треба в вашому pull request. Тобто, коли ви маєте один спільний файл, в якому зберігаються всі ваші моделі, вам набагато простіше його змінити, ніж змінювати 10 класів, з якими ви працюєте в межах вашого pull реквесту. Далі, після того, як ви змінили вашу схему, ви, використовуючи команду командного рядка Prisma MigrateDev, генеруєте міграцію. Що таке міграція? Міграція в Prisma – це SQL файл. Я думаю, ви бачили, є різні рішення стосовно міграційних файлів. І, наприклад, в TypeORM замість файлу SQL є клас міграції, в якому є два методи up і down, і в них вже є query builder, який і будує всі ці запити, які вам необхідно зробити в базу даних. Мені такий підхід не дуже подобається, тому що це розв'язує руки розробнику і дає йому можливість додавати туди якусь логіку, яку він додавати не має. І тому виходить так, що якийсь недосвідчений розробник буде робити ті дії, яких він робити в міграції не має. В той же час SQL-міграція – це файл, в якому є тільки SQL-код, він, по суті, захищеніше, і, відповідно, розробник, який хоче його змінювати, має точно розуміти, що він змінює і чи буде від цього користь. І це набагато для мене особисто краще. Після того, як сформувався файл міграції, виконується цікава дія. Prisma створює ще одну базу даних, і на цій базі даних вона пропускає всі міграції, які були створені до того, разом з новою міграцією, яку ви створили щойно. Далі, коли сформована база даних на основі цих міграцій, вона генерує схему цієї міграції і порівнює її з тією схемою, яка є у вашому файлі. Якщо вона знаходить якісь відмінності, це називається схема drift. Тобто це коли ваша міграція, схема міграції не відповідає побудованій схемі вашої бази даних. Чому це так зроблено? Так зроблено з того, що ви можете змінювати файл міграції перед тим, як цю міграцію виконати. І, можливо, ви, як недосвідчений розробник, можете зробити якусь певну дію, яка в результаті не буде відповідати результату вашої схеми. І тому Prisma про це вам повідомляє і не проводить міграцію, поки ви не виправите файл міграції. Також вона нагадує про те, що будуть відбуватися якісь зміни з видаленням якихось табличок або видалення якихось конкретних колонок. І якщо ви не хочете цього, ви не хочете, щоб були втрачені якісь дані, ви можете замість, наприклад, drop column і create column, ви можете це замінити на alter column, alter table і змінити вашу конкретну колонку або, наприклад, її перейменувати. І Prisma це дозволяє робити до того, як сама Prisma, як сама база даних не буде змінена. Тобто ви не переживаєте за те, що у вас видаляться якісь файли до того, як ви не зробите вашу міграцію повноцінною. На деплойменті ситуація простіша, тому що ви вже впевнені в тому, що ваша міграція справна. І тому, коли ви викликаєте Prisma Migrate Deploy,
вона просто проводить міграцію на існуючій базі даних і повністю змінює вашу базу даних до того вигляду, яка вам треба. Які ще є цікавинки у Prisma? Їх насправді більше, ніж я показав на цьому слайді, але я їх виписав як основні і виписав їх в одне місце. Перше – це транзакції, і я вже про це казав раніше. Prisma підтримує транзакції на апдейтах, делітах і креєйтах. Якщо у вас якийсь запит впав, то Prisma далі транзакцію не проводить. Ще одним з плюсів Prisma є наявність сирих запитів, тобто якщо ви не хочете користуватися інтерфейсом Prisma, не хочете використовувати ті репозиторії, які вона для вас сформувала, ви можете використати raw queries, тобто сирі запити. Причому у Prisma є 4 види сирих запитів, 2 з них є безпечними від SQL-ін'єкцій, і інші 2 не є безпечними. Також є генерація UUID всередині Prisma, тобто мається на увазі, що коли ви робите вашу схему, ви можете замість варіанту auto-increment на ваших ID-шниках вибрати UUID Generation. Ще одним із плюсів є реалізація many-to-many зв'язку. Якщо ви знаєте, то many-to-many зв'язок в базі даних виглядає не так само, як many-to-many зв'язок в об'єктно-орієнтовному стилі. І відповідно, якщо ви зробили якусь реляційну суть, ви зробили якийсь зв'язок, який зв'язує відповідно до many-to-many, то Prisma для вас створить третю таблицю, яка і буде відповідати за цей зв'язок. І останнім плюсом, який я виділив, це є наявність однієї з найкращих документацій, яку я бачив по ORM. Це реально дуже зручна, дуже велика і дуже ефективна документація. В ній є всі приклади, які пов'язані з розробкою, в ній є всі додаткові матеріали, API, повністю все, що треба для вашої роботи. Наприклад, в TypeORM в Sequelize це велика проблема, і там документація набагато гірша, ніж це є в Prisma. Тепер ми поговоримо про проблеми цієї ORM. І у цієї ORM їх багато, хоча вони і не такі значні, по суті, але їх багато. Перша з проблем, яку я виніс, це невиправлення об'єктно-реляційного розриву. Що ж таке, в принципі, об'єктно-реляційний розрив? Об'єктно-реляційний розрив – це проблеми, які виникають між об'єктно-орієнтовним світом і реляційним представленням даних через те, що у них є такі принципи, які не можна інтегрувати простим способом, тобто прямо не можна інтегрувати з одного виду в інший. Для цього необхідно, щоб ORM підтримувала якісь можливості перетворення якихось принципів з одного виду в інший. Я тут виніс 4 основних проблеми, які Prisma не виконує, і ми зараз поговоримо про кожен із них. Наприклад, перша проблема – це наслідування. Як ви знаємо, в об'єктно-орієнтовному світі класи можуть наслідувати один одного, так само можуть наслідувати один одного певні таблиці. Наприклад, у нас є якісь класи, які ми хочемо презентувати у вигляді таблиць, і ми хочемо, щоб ми, як розробники об'єктно-орієнтовного програмування, не переймалися за те, що база даних не підтримує наслідування. Ми хочемо, щоб ORM, яку ми використовуємо, ці наслідування сама створювала, сама їх менеджила, і потім нам повертала вже готові об'єкти з усіма цими наслідуваннями, які ми використовуємо. Prisma цього не робить, тому що у Prisma немає класів. Тобто ваші дані, які ви повертаєте назад, це є просто прості об'єкти JavaScript-овські, які мають якийсь певний інтерфейс, і все. Вони не є якимись певними класами, ви не можете наслідувати ці класи від інших класів, ви не можете туди додавати бізнес-логіку, відповідно, наслідування в Prisma немає, і його підтримки теж. Наступна проблема – це асоціативність. В чому ґрунтується ця проблема? Наприклад, ми знаємо, що у нас є клас A, в нього є поле, яке є посиланням на об'єкти класу B. І ми знаємо, що якщо у класу A є це поле, а у класу B немає цього поля, то це односторонній зв'язок. Тобто A може звернутися до класу B, а B не може звернутися до класу A до того моменту, поки в класі B не буде таке саме поле, яке посилається на об'єкт A. Тобто ми можемо мати як односторонній зв'язок, так і двосторонній зв'язок між об'єктами. В Prisma такої підтримки немає, тому що в Prisma і в реляційному світі, в реляційному представленні даних немає одностороннього зв'язку. Це через те, що у наших таблиць, з якими ми працюємо, є primary key і є primary key і foreign key. І ми знаємо, що якщо у таблиці A є primary key, то ми за допомогою нього можемо знайти пов'язані сутності в таблиці B. І так само по таблиці B, використовуючи foreign key, ми можемо знайти дані про таблицю A. Тобто двосторонній зв'язок там завжди. Prisma
як ORM, має забезпечувати оцю односторонність тим, що вона має забороняти, наприклад, звертатися до якоїсь конкретної сутності через те, що цього зв'язку одностороннього між ними немає. Призма цього не робить, і тому там повністю забезпечується всюди двосторонній зв'язок. Третя проблема – це інкапсуляція. Нагадаю, що це приватні або публічні поля даних, і Призма так само цього не забезпечує, тому що в Призми так само нема класів. Ви не можете, використовуючи вашу модель, вашу схему, описати приватні або публічні поля, і так само, коли Призма їх поверне, вона не може їх описати як приватні чи публічні, тому що вони не є частинами якогось певного класу. І четверта проблема – це granularity, вона перекладається як зернистість. Це проблема, коли, наприклад, ваш об'єкт, ваш клас, об'єкт вашого класу, він може складатися з якихось інших об'єктів. Але ви не хочете, щоб ці об'єкти були новими таблицями. Ну, ви хочете, щоб, наприклад, у вас є клас користувач, який є об'єктом таблиці, і ви не хочете, щоб у нього є поле адреса, яке теж є об'єктом, і ви не хочете, щоб цей об'єкт ставав новою таблицею в базі даних. Вам це не треба, вам це не важливо. І питання Призми, питання ORM в цьому плані забезпечити оцю об'єктність всередині інших об'єктів. Наприклад, є така ORM, як Hibernate, вона це забезпечує тим, що вона розпаковує об'єкт як окремі поля і записує їх в одну таблицю користувача. Користувач сам про це не знає, і йому це знати не треба. Він просто бере ці дані, і Hibernate їх перетворює в упакований вигляд адреси. І все. Призма цього не робить, тому що, знову-таки, у Призми немає класів. Нова проблема, яка є у Призми, це слабка розширюваність та абстрактність за рахунок відсутності класів. Знову ж таки, відсутність класів. В чому це проявляється? Об'єкти, які повертаються, неможливо розширювати. В них неможливо додавати методи бізнес-логіки. В них неможливо робити наслідування, тому що тут немає класів. Зараз, звісно, у Призми з'явилися Prisma Extensions, які мають, по суті, виконувати цю проблему, тобто ви можете додавати методи бізнес-логіки всередину ваших класів. Але поки що це виглядає дуже скупо, і ми поки що про це дуже рано говорити. Абстрактність тут позначається на тій проблемі, що якщо ви використовуєте Призму, ви можете одразу забути про якісь інтерфейси репозиторіїв, тому що Призма, ви маєте її використовувати з тими репозиторіями, якими вона вам надає. Якщо ви створите якийсь абстрактний інтерфейс якогось репозиторію, і ви будете ним користуватися через Призму, то, по суті, ви втратите половину можливостей Призми, які вона вам надає як ORM, тому що ви повністю її обмежуєте цим інтерфейсом репозиторію. Це є велика проблема для Призми, і вона, по суті, не підходить для систем, які мають бути високонавантаженими і великими. Ще одна з проблем Призми – це відсутність джойнів в SQL-запитах. Коли випускалася тільки перша версія Призми, вони наголосили на тому, що вони не будуть робити джойни, і замість цього вони будуть робити декілька запитів в базу даних, а потім уже всередині себе, в своєму двигуні, який вони використовують, вони будуть об'єднувати ці об'єкти в один якийсь сумарний об'єкт, і потім повертати це користувачу. На щастя, в п'ятій версії це вирішується, яка зараз виходить, і вони відмінили цей підхід і почали робити джойни. Звісно, відсутність джойнів сказилася на ефективності Призми, на її швидкості, і зараз вона показує найгірші результати, якщо порівнювати з іншими ORM JavaScript, TypeScript світу. І остання важлива проблема ORM цієї – це те, що Призмі всього 3 роки. Це більше проблема не для розробників, це проблема для бізнесу. Тобто це проблема того, що бізнес не готовий використовувати ORM, яка існує всього 3 роки, тому що, можливо, через інші 3 роки вже цієї ORM не буде. Взагалі, Призма побудована на венчурному капіталізмі, тобто до неї приходять інвестиції, яких може вже не буде через 2 роки, тому що щось людям не сподобається. Тому Призма – це достатньо ризикований вибір для бізнесу, який готовий розвивати свої продукти десятками років, що, наприклад, дає можливість використовувати Hibernate, який вже існує більше 20. Тепер порівняння з іншими ORM. Я вирішив вибрати 3 ORM JavaScript, TypeScript світу і одну ORM Java світу, таку як Hibernate, яка є найпопулярнішою, і порівняти їх між собою. Я зробив 5 основних критеріїв, які для мене важливі під час вибору ORM. Перший критерій – це швидкість. Швидкість стосовно виконання запитів. Як ми бачимо, Призма найгірша в цьому плані, як я вже це сказав, через відсутність джойнів. Але зараз, я сподіваюся, ця ситуація буде виправлятися. TypeORM і SQLite показують плюс-мінус однакові результати, а Hibernate в цьому плані швидше, тому що він більш оптимізований. Функціонал у Призми
І функціонал загалом я оцінюю як те, наскільки користувачу, звичайному розробнику, необхідно використовувати SQL-запити, наскільки часто треба використовувати SQL-код і писати якісь квері сирі. В Призмі, в принципі, немає квері-білдеру, тобто в Призмі немає можливості написати якийсь SQL-код без використання сирих запитів. Тому, відповідно, у Призми цього функціоналу, по суті, як мені здається, більше. Тобто навіть вкладене читання, наявність транзакцій і так далі, вони всі дають можливість не використовувати SQL-код. В TypeORM і в Sequelize, наприклад, query-білдери використовуються набагато частіше, і я бачу по своїх проєктах, в яких я працюю, що там реально SQL-запити постійно є. І я через це позначив як функціоналу трошки менше. В Hibernate в цьому плані функціоналу більше всього, тому що він виконує всі проблеми, які є у ORM, і відповідно він краще за інші ORM, які я тут порівнюю. Наступний критерій – це документація. І документація у Prisma, як я вже сказав, одна з найкращих в світі TypeScript, JavaScript. І тому я позначив її як 3 плюси. TypeORM і Sequelize я позначив як 2 і 1 відповідно, тому що у них там кількість сторінок жахлива. Ну а Hibernate – це ORM, по якій була написана не одна книжка, і відповідно документація там виглядає як декілька томів купи інформації, тому в цьому плані Hibernate, звичайно, краще. Що ж таке криве навчання? Криве навчання – це критерій, який дозволяє оцінити, наскільки швидко розробнику треба почати працювати з Призмою. Prisma показує прекрасний development experience, і відповідно люди, які тільки починають працювати з Prisma, набагато швидше інтегруються за людей, які починають працювати на TypeORM і на Sequelize. Тому Prisma тут показує один з найкращих результатів. Документація Hibernate є в цьому плані трошки канцелярною, її дуже багато, і користувачу дуже складно почати проект з використанням Hibernate. Йому треба зробити занадто багато для того, щоб почати з ним працювати. Через це Hibernate я тут позначив як найгіршим по криві навчання. TypeORM і Sequelize між собою показують плюс-мінус однакові результати, тому що в них плюс-мінус однакова архітектура, хоч вона трошки відрізняється, але це не суттєво. І останній критерій, теж важливий для оцінки ORM, це є традиційність. Що я маю на увазі під традиційністю? Традиційність – це те, наскільки сильно ORM виконує оці проблеми об'єктно-реляційного розриву, які є між об'єктно-орієнтовним світом і світом реляційного представлення даних. В цьому плані Prisma повністю не відповідає традиційності, тому що Prisma, якщо почитати її документацію, на самому початку каже, що вона не буде вирішувати ці проблеми, тому що є багато інших проблем, які вона вирішує сама. Відповідно, традиційності у Prisma ніякої немає. TypeORM, дивлячись на те, як він побудований, з використанням класів, з використанням оцих модельних сутностей і так далі, він, звісно, схожий на більш традиційну ORM, і Hibernate в цьому плані показує найкращу традиційність. Sequelize – це щось середнє між Prisma і TypeORM, хоча Sequelize, звісно, ближче до TypeORM, тому що в Sequelize так само є класи, але в нього є і інші якісь принципи, які є тільки в Sequelize, які є не дуже традиційними. І які б я б зробив висновки? Висновки такі, що Prisma складно назвати ORM концептуально. Тобто мається на увазі, що Prisma, вона по суті не є ORM як такою. Тобто якщо ми подивимося на термін, що таке ORM, це зв'язок між об'єктно-орієнтовним програмуванням і світом реляційного представлення даних, то це не є правдою для Prisma. Prisma не є об'єктно-орієнтовним програмуванням. Prisma повністю описана на інтерфейсах TypeScript, і дані, які вона повертає, не є класами. Тому, відповідно, говорити про ORM в контексті Prisma дуже складно. Незважаючи на те, що вона не є, по суті, ORM, вона має прекрасний development experience, як я вже сказав, і вона корисна для бізнесу. Корисна для бізнесу вона, по суті, по криві навчання, тобто користувач, який почав працювати з Prisma, швидше почне робити якісь там таски, пов'язані з роботою, йому швидше буде писати схему, йому буде швидше оновлювати базу даних, робити міграції буде набагато простіше, ніж це є в інших ORM. Тому в плані бізнесу, в плані швидкості виконання завдань чи щось такого, Prisma показує кращі результати, хоч вона і не є ORM. Якщо ми поговоримо про архітектурні рішення, то, звичайно, з Prisma зробити архітектурні рішення набагато важче. Тобто в Prisma, як такий, в ній нема можливості зробити якусь чисту архітектуру з використанням паттерну проектування DDD, архітектуру з використанням мультишарової архітектури чи гексагональної. Prisma, по суті, для цього не підходить. Про Prisma можна сказати, що це ORM, якої дуже багато в коді. Тобто, якщо ви відкриєте приклади Prisma в сервісах, які вона сама показує, то ви побачите, що 80% коду, написаних в
сервісах написані з використанням призми. Хоча це має бути ORM, це має бути окремий прошарок вашої архітектури, який має працювати конкретно з даними. Якщо ви намагатиметесь його обмежити до репозиторію, то ви втратите половину функціоналу, який вам пропонує Prisma. В плані кількості років її існування можна сказати таке, що якщо бізнес готовий розвивати продукт, який буде існувати пару років, він хоче саме цього, то Prisma ідеально підходить для таких саме проєктів, тому що там є конкретно всі ці можливості, які необхідні розробникам для того, щоб швидко, ефективно і просто реалізувати якусь бекенд-систему, яку потім необхідно підтримувати не так довго. Тому Prisma в цьому плані підходить дуже круто. Ну а для високонавантажених систем я б, напевно, радив використовувати TypeORM або взагалі переходити на Java, тому що вона все ж таки є enterprise мовою для бекендів. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую, що послухали мою доповідь. Я буду дуже радий відповісти на всі ваші запитання, які ви мені можете поставити. До побачення.